дитячій поліклініці педіатриня Оксана Литовченко проводить прийом пацієнтів. Щотижня, говорить лікарка, виявляють кілька хворих на скарлатину. Це бактеріальне захворювання, це не вірусне. Називається це стрептококом, бета-гемолітичний стрептокок групи А. Ну, це той самий стрептокок, що визиває і ангіни. Тому, в принципі, і прояви скарлатини, в принципі, чимось схожі. Загалом на Полтавщині нині виявили 11 випадків захворювання на скарлатину, розповів лікар-епідеміолог Олександр Перцевий. У порівнянні з минулим тижнем це на 22% менше. Найбільше хворих у Полтавській та Кременчуцькій громадах. Більш прохолодну пору року люди збираються якось групками в приміщеннях, стараються десь зігрітися і тому більше контактують з можливими хворими. Як розповіла Оксана Литовченко, головним симптомом скарлатини є висип. Також спостерігають підвищення температури тіла, головний біль, загальну слабкість, біль у горлі та сухість шкіри. Ми про скарлатину знаємо, звичайно, знаємо, що немає щеплень, що треба вести себе обережно, особливо в громадському транспорті, після громадського транспорту обробляти ручки, нічого не облизувати. Обов'язково приймаємо, особливо в осінній час, вітаміни, чаї, трав'яні з малиною, обов'язково слухаємо лікаря, ну це найосновніше. Інакше, щоб не було ніяких побічних потім наслідків. Найчастіше це захворювання вражає дітей, каже лікарка. Так як це бактеріальна інфекція і доволі така серйозна бактерія, це стрептокок, потрібно лікувати антибіотиками, це дуже важливо, тому що якщо повним курсом не пролікувати антибіотиком, то можливі ускладнення можуть бути такі ускладнення, як хвороби нирок, там гломерулонефрити, серцем проблеми можуть бути, суглобами. Тому обов'язково в протоколі лікування скарлатини є обстеження після вже пролікування. Скарлатина – це абсолютно неконтрольоване захворювання, тому що від неї немає вакцини і якось берегтись дуже складно. Рекомендують по профілактиці це лише загальноприйняті правила гігієни, тобто мити руки після прогулянки, перед їжею, провітрювати приміщення, прогуляти на свіжому повітрі і не контактувати з хворими. Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне, новини, Полтава.